За місяць відрізок вулиці Монастирської від повороту за третьою школою і до моста має бути зремонтований. Міський голова Василь Сидоров вкотре обговорив із субпідрядником будівництва деталі робіт. Згідно проектної документації, на цьому відтинку дороги, що складає близько 1200 метрів, будуть замінені бордюри та прокладено асфальт. Генпідрядником робіт виступає Славутське житлово-комунальне об'єднання, яке залучило до будівництва дороги субпідрядну організацію, що зарекомендувала себе добре на будівництві інших об'єктів у Славуті. Додамо, що ця ділянка дороги давно потребувала капітального ремонту, викликала чимало нарікань у водіїв та забирала чимало коштів на щорічні ямкові ремонти. Є сподівання, що завдяки спрямованим капіталовкладенням новозбудована дорога не один рік надійно слугуватиме людям.